Всіх вітаю на каналі. Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається це відео і ви поставите вподобайку, напишете коментар та зробите репост, а також підпишетесь на канал. Відразу хочу вам повідомити, наступний випуск буде на каналі у п'ятницю ввечері. Приємного перегляду! Розрахунки зенітних ракетних комплексів Збройних сил України вчаться воювати в умовах, коли повітряні цілі прикриті захисною парасолькою систем радіоелектронної боротьби. Така можливість була реалізована завдяки спільній ініціативі керівництва Повітряних сил України, зенітних ракетних військ та компанії «Радіонікс», яка є вітчизняним розробником та виробником комплексів радіоелектронного захисту для авіаційної техніки під назвою «Омут» в різних версіях. Найновіші зразки системи «Омуту» були застосовані проти низки зенітних ракетних комплексів, що стоять на озброєнні армії України, зокрема ЦЗРК-125 «Буки-С-300». Контейнерний «Омут», що розроблений для встановлення на бойові літаки, включає як систему радіоелектронної розвідки, так і комплекс радіоелектронного придушення. У сучасному варіанті виконання комплекси радіоелектронного захисту «Омут» ставлять імітаційні перешкоди радіолокаційним системам зенітним ракетним комплексам, а також радіолокаційним головкам самонаведення ракет, що знаходяться в діапазоні його робочих частот «Омуту». На кордоні з Республікою Білорусь розпочалася українська спільна спеціальна операція «Полісся». Вона координується Державною прикордонною службою України та проводиться спільно з силами Національної гвардії, Національної поліції, Збройних сил та іншими задіяними структурами. Операція, яка розпочалася ввечері 23 листопада, є подальшим заходом з нарощення охорони та захисту українського кордону з метою недопущення міграційної кризи та протидії протиправній діяльності. Головне завдання спецоперації є не допустити перетинання нелегальними мігрантами державного кордону та потрапляння їх в Україну. Для керівництва заходом та оперативного обміну інформацією організовано роботу міжвідомчих координаційних штабів на центральному та обласних рівнях, а на тактичному рівні утворено координаційні групи управління. Контроль за режимом державного кордону здійснюватиметься збільшеними прикордонними нарядами з одночасним нарощуванням сил та засобів на можливих напрямках спроб прориву груп незаконних мігрантів. Угода України та Великої Британії щодо кредитної підтримки розвитку спроможностей Військово-морських сил Збройних сил України містить положення про спільне виробництво фрегата. Раніше британська суднобудівна корпорація заявляла, що забезпечить Україну сучасним фрегатом. Фрегат для Військово-морських сил України став одним з пунктів тристоронніх домовленостей між британською корпорацією та Міністерствами оборони України та Великої Британії. Наймовірніше, мається на увазі реанімація проєкту українського національного корвету «Володимир Великий». У день підписання меморандуму заступник міністра оборони висловив надію, що Лондон допоможе Україні добудувати корвет «Володимир Великий». Проєктантом цього корабля є державне підприємство «Дослідно-проєктний центр кораблебудування з Миколаєва», заклали його на Чорноморському суднобудівному заводі. Десантно-штурмові війська Збройних сил України за рахунок переобладнання військово-транспортної авіації новими системами отримують здатність десантуватися з гранично малих висот. Наразі вирішується завдання і забезпечення виконання заходів переходу українських десантно-штурмових військ на стандарти НАТО. Зараз десантники удосконалюють свої навики ведення бойових дій в умовах застосування противником ракетно-авіаційної зброї, високоточних засобів ураження та засобів радіоелектронної боротьби. Окрім того, наявні парашутні системи та керовані системи точного повітряного десантування вантажів вже мають код номенклатури відповідно до стандартів НАТО. Вони дозволяють здійснювати точну доставку на поле бою в тил противника військових підрозділів та вантажів без перетину літаками транспортної авіації зони ураження комплексами протиповітряної оборони противника. Ініційовано внесення змін в бортове обладнання літаків української військово-транспортної авіації, що дасть можливість десантувати техніку та вантажі з гранично малих висот 5 метрів. Новокраматорський машинобудівний завод виготовив та відвантажив компанії General Electric три вали роторів загальною вагою 45 тонн. Кожен вал ротора важить 15 тонн і є важливою деталлю, до якої пред'являються високі вимоги щодо точності механічної обробки. Особливістю їх виготовлення є спеціальна методика контролю биття та похибки форми підшипникових шийок валу кількома датчиками та в різних площинах. Для проведення такого роду контролю Новокраматорський машинобудівний завод придбав датчики обладнання та програмне забезпечення провідних світових виробників. Контроль виготовлення та фінішне приймання цієї продукції виконували інспектори двох світових компаній.
У рамках співробітництва Новокраматорський машинобудівний завод виготовить для цієї компанії вали масою від 7 до 47 тонн. Їхнє відвантаження замовнику очікується у грудні 2021 року. General Electric та Новокраматорський машинобудівний завод почали співпрацю у 2013 році. За час співпраці замовнику відвантажено понад 3 тисячі тонн деталей. Морська піхота на Одещині тренувалась відбивати атаку росіян з Придністров'я. Як свідчить опис цих навчань, морська піхота Військово-морських сил України готується відбивати гіпотетичну атаку російських проксі-сил з невизнаного Придністров'я. Або як опція відбивати атаку проросійських бойовиків у випадку, якщо Росія вирішить інспірувати сепаратистський заколот на півдні Одещини. Для протидії такому сценарію наша морська піхота готується діяти в складі взводних тактичних груп. Для навчань на одному із полігонів Одещини були залучені рота морської піхоти та десантно-штурмова рота окремого батальйону морської піхоти, які в свою чергу були розподілені на декілька взводних тактичних груп, озброєних, зокрема, легкою бронетехнікою та важкими гранатометами. За легендою навчань, незаконні збройні формування умовного противника захопили адмінбудівлі у декількох населених пунктах. Наші морські піхотинці отримали таке завдання – вийти у визначений район та знищити сили противника. У 2022 році «Мотор Січ» має відвантажити замовнику 10 санітарних гелікоптерів 2 МСБ-1, як заявив президент компанії «Мотор Січ». Ось цей гелікоптер має замовлення на 25 одиниць. Наступного року ми маємо 10 машин здати. Підприємство випускає військову версію як легкий ударний гелікоптер, яка експлуатується військовими і закуплена та поставлена у кількості близько 20 машин. Він розповів, що переважна більшість компонентів цього гелікоптера виготовляються в Україні. Що цікаво, окрім традиційних модулів, як то двигуни чи редуктори, 2 МСБ-1 також оснащений вітчизняною цифровою авіонікою і має так звану скляну кабіну. Крім цього, він зазначив, скляна кабіна у гелікоптера найсучасніша. Це все придумано та зроблено в Україні українськими конструкторами та вже сертифіковано. Ми лінію побудували на 60 гелікоптерів на рік, але поки робимо 20, будуть замовлення, робитимемо 60. Очільник підприємства зауважив, що наразі «Мотор Січ» має замовлення на нові машини і планує надалі розширити свої можливості з виробництва. Компанія «Унімот Україна», що є дочірньою організацією польської мультиенергетичної компанії, має намір збудувати на території Львівщини нафтобазовий комплекс вартістю 12 мільйонів євро. Компанія «Унімот» є одним із найбільших незалежних постачальників палива, скрапленого та природного газів, а також електроенергії на польському ринку. Основними завданнями компанії «Унімот Україна» є розвиток на українському ринку мережі заправних станцій під зазначеним брендом, а також здійснення постачання якісного палива як для забезпечення АЗС «Авіа», так і для інших українських споживачів. Саме тому з метою диверсифікації джерел постачання палива на український ринок, з урахуванням наявного у компанії досвіду роботи на польському ринку, компанія «Унімот Україна» має намір збудувати в західному регіоні України нафтобазовий комплекс «Термінал нафтопродуктів». Його завдання – забезпечити приймання цистерн з паливом по вузькій залізничній колії для подальшого звиву, зберігання і відвантаження українським споживачам автомобільним і залізничним транспортом. До кордону з Білоруссю було направлено новий гелікоптер України H-145 Airbus Helicopter. Так, 25 листопада з Києва вилетів та попрямував до кордону з Білоруссю гелікоптер Національної поліції України. Цей політ було зафіксовано в режимі реального часу на онлайн-мапі авіації. Гелікоптери H-145 Airbus Helicopter у своєму розпорядженні має Міністерство внутрішніх справ України. Нещодавно до України прибули нові гелікоптери H-145. Ці авіаційні машини швидкі та економічні із вантажністю 3800 кг. Вони підходять для правоохоронних і рятувальних операцій, може швидко перевести 11 осіб на місце події. Міністр економіки повідомили, що Україна завершує 2021 рік з найвищим доларовим ВВП за всю свою історію, орієнтовно 195 мільярдів. Як вона заявила, наступного року ми плануємо вийти на високі темпи зростання внутрішнього валового продукту завдяки старту низки програм, зокрема масштабної термомодернізації житлових будинків, комплексного відновлення систем зрошення на півдні України, масового дешевого іпотечного кредитування, активного фінансування експортерів. Також вона разом з міністром оборони та міністром закордонних справ провели онлайн-зустріч із представниками найбільших міжнародних інвестиційних компаній та фондів, які інвестують в Україну, як додали у міністерстві.
Ми проінформували інвесторів про поступове покращення наших макроекономічних показників та прогнози на найближчий рік. Наша мета – забезпечити сталість основних показників – зростання ВВП, збільшення золотовалютних резервів, стримування інфляції в допустимих межах. Ми прагнемо довести бізнес-клімат в Україні до найкращих світових стандартів. Фермерське господарство ГАДЗ, що знаходиться на Тернопільщині, запустило власне виробництво пюре, джемів, соків та дитячого харчування. Як заявили на підприємстві, зовсім скоро продукція з'явиться в наших фірмових магазинах або ви зможете зробити замовлення онлайн. Завод було відкрито ще влітку цього року, вартість проєкту склала майже 600 мільйонів гривень. На заводі встановлено італійське обладнання потужністю 5 тонн на годину. Нове виробництво дало можливість працевлаштувати близько півсотні людей. У селі Довговолля на Рівненщині планують збудувати вітрову електростанцію та реалізувати проєкт з виробництва водню. Нині він в активній підготовчій фазі. Проєкт вітроелектростанції на Володимиреччині – один із цікавих в області. Сьогодні він в активній підготовчій фазі. Зокрема, відведення землі, оформлення договорів, орендних відносин. Цей проєкт не потребуватиме якихось дотацій, це приватні інвестиції. Інвестор декларує, що електроенергію, яку вироблятиме станція, продаватимуть в межах приблизно 75 євро за мегаватт. Компанія також має намір реалізувати виробництво водню. Нині це поки в стадії проєкту. Йдеться про розробку техніко-економічних обґрунтувань, пошуку ринку споживачів, в тому числі в комунальній інфраструктурі. Це однозначно дуже перспективні проєкти як для Рівненщини, так і для всієї України. Водневі технології важливі для нашої важкої промисловості металургії, але вони потребують імплементації водню на законодавчому рівні. Спеціалісти державної акціонерної холдингової компанії «Артем» провели успішні випробування дослідних зразків об'ємно-детонуючої бойової частини з ударним ядром. Тести пройшли лише через тиждень після проведення успішних випробувань осколково-фугасної бойової частини. За даними розробників конструкторського бюро спеціальної та авіаційної техніки компанії «Артем», випробувана бойова частина споряджена термобаричною сумішю з негативним кисневим балансом, яка при згоранні утворює специфічні уражаючі фактори. При цьому ударна хвиля є основним уражаючим фактором. Додається, що нова бойова частина також оснащується так званим ударним ядром, завдяки чому така некерована авіаційна ракета може пробивати до 40 мм гомогенної броні або стіни будівель, і вже у внутрішній частині ураженої легкої бронетехніки чи приміщень діє термобарична частина. Отримані результати відкривають широкі можливості для застосування даної бойової частини перспективних некерованих та керованих засобів ураження. Вперше за 50 років капітально ремонтують автошлях Н-23 Кропивницький Кривий Ріг Запоріжжя у Дніпропетровській області, ремонтують дорогу, що роками залишалась поза увагою дорожників. Йдеться про автошлях Н-23 Кропивницький Кривий Ріг Запоріжжя. У 2020 році відремонтували 23,5 кілометри від міста Кривий Ріг до межі з Кіровоградською областю. Зараз оновлюють 15 кілометрів поблизу міста Апостолове у напрямку міста Кривий Ріг. Наразі дорожники приступили до влаштування асфальтобетонного покриття, влаштовують шар основи завдовжки до 25 см. Працюють над уширенням земляного полотна, приводять дорогу та узбіччя до нормативних параметрів. Автомобільна дорога Н-23 проходить територію трьох областей – Кіровоградської, Дніпропетровської та Запорізької. Її загальна протяжність – 258 км. Масштабне оновлення Н-23 в Дніпропетровській області заплановано на наступний будівельний сезон. Завершено ремонт автошляху Н-12 Суми-Полтава у Сумській області. Відремонтована автомобільна дорога Н-12 Суми-Полтава. Йдеться про ділянку дороги від села Верхня Сироватка до міста Охтирка. Загалом впродовж 2020-2021 років ремонтують майже 60 км дороги Н-12 Суми-Полтава. Траса Н-12 протяжністю 193,5 кілометра є важливим транспортним коридором, який з'єднує Суми та Полтава, а також великі районні центри двох областей. Станом на сьогодні 209 кілометрів доріг державного значення у Сумській області вже з верхнім шаром покриття. На Вінниччині відновлюють маршрут Республіки Молдова, ремонтують дорогу Р-33, Вінниця-Турбів, Гайсен-Балта, Велика Михайлівка, М-16. Дорожня техніка сьогодні працює поблизу села Ободівка у Вінницькій області. Поточним середнім ремонтом охоплено 67 кілометрів. Дорога регіонального значення Р-33 пролягає територією двох областей, бере свій початок у Вінницькій та закінчується в Одеській області, неподалік міжнародного пункту пропуску Кучурга на кордоні з Республікою Молдова.
І наостанок всіх закликаю підписатися на наш новий канал під назвою «Населіто у місті» про розвиток українських сіл та міст. Дивіться новий та дуже цікавий випуск, котрий вчора вийшов на каналі. Вам сподобається 100%. Посилання на канал написане у першому закріпленому коментарі під цим відео. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку та посилання на наш Patreon написані під кожним відео. Ще раз хочу вам нагадати, наступний випуск буде на каналі у п'ятницю ввечері. Бажаю всім успіху та вдачі. До наступного випуску.